Значить, ну, по-перше, я підтверджую, що пролонгування роботи, робота без канікул буде проголосована 300, а то й 400 депутатами. Ну, запам'ятайте, це фейк. Це фейк. Тобто проголосують, але все одно не прийдуть. Нікого в залі не буде і ніяких засідань в залі не буде. Але я про інше. Ви так бували не раз. Я просто говорити хочу лише фактами. От дивіться, у мене в руках просто порядок денний на наступний оцей сесійний тиждень, що буде. Називається «Пріоритетні законопроекти з 30 червня по 3 липня». Це при тому, що у нас з профспілками, лідерами фракцій підписаний документ про 5 законопроєктів, про які я сказала. А тепер увага, а що реально поставили? Проєкт закону про внесення змін до деяких законів України щодо спрощення регулювання виробництва та обігу пива. І не просто так. Скасування для пивоварної галузі всього. Акцій. Атестації, ліцензування, виробництва, сертифікації. А хто внес? І крім того, встановлення, скасування, встановлення єдиних в алкогольними напоями вимог до маркування. Юлія Олегівна, хто внес? А звідки я знаю? Закон 2971-1Д. Це депутати. Ліза. То я хочу вам сказати, що оце поставлено як першочерговий. Але це ще не все. Тому що як першочерговий поставлено забрати у всіх підприємців протягом року повернення податку на додану вартість. Тому що вони хочуть повертати тепер не тоді, коли виникає ПДВ, а пропорційно по місяцям. Це означає, що малий і середній бізнес – буде просто сидіти без жодної копійки повернення ПДВ. Це пріоритет стоїть. І це ще не все. Пріоритетом стоїть також початок потужної тіньової приватизації. Тут написано, що всі боржники перед НАК «Нафтогазом», а це вся країна, це всі стратегічні підприємства, це всі підприємства «Теплокомуненерго», підприємства, які постачають гарячу воду. Просто тут прописано, що якщо вони заборгували хоч копійку, то їх будуть банкрутувати і в тіньовому режимі продавати своїм людям. От вам пріоритети на наступний тиждень. Це, до речі, абсолютна, ну скажімо так, відсутність стратегії формування взагалі політики і життя країни. І це ще додається тим, що сьогодні наш прем'єр-міністр заявив, що тепер пріоритетом є повернення грального бізнесу. Я думаю, що наступним треба легалізувати наркотики, і все нормально.